Вони витримали палюче сонце та загазоване повітря і не вистояли під вітром. Переносних вазонів стоями на вулицях Тернополя більше нема. Були складні погодні умови, вітер, дощі проливні. Спостерігалися випадки, що ці вазони, горшки переверталися, туї падали, враховуючи те, що нищилися рослини. І з метою запобігання їх знищення прийнято рішення забрати їх. Їх забрали та обіцяли повернути наступного року, бо проект «Мобільне озеленення» сподівання виправдав. Відколи тепло і до настання холодів, переносні туї прикрашали вулиці та транспортні розв'язки міста. Місця, де озеленення бракувало найбільше. Хоча сезон простояли не всі, 6 дерев таки умудрилися вкрасти з-під носа у тернополян. Залишиться невдовзі місто і без вертикального озеленення. Десь приблизно на початку травня встановлюється вертикальне озеленення і ці рослинки цвітуть, вони мають певний період цвітіння, вегетаційний період, який приблизно становить 90 днів. І зараз ми спостерігаємо на вулицях міста, знову ж таки на цьому ж мості, що веде від вулиці Руської до проспекту Бандери, що рослинки починають відцвітати і відповідно вони в'януть, сохнуть і тому подібне. З настанням перших заморозків підготують до зимівлі і міські клумби.